Вітаю, це «Укрлайф» з Людмилою Немирєю. Наші ефіри тривають, а точніше, ми продовжуємо цикл програм, який ініційований і підтриманий багатопрофільним медичним центром «Лелека». І ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку лікар, акушер-гінеколог Світлана Лупіч. Пані Світлана, Вітаю. вітаю, дуже дякую, що знайшли час Доброго поговорити дня. сьогодні з нами. Пані Світлана, ви знаєте, я от ваші колеги і я назбирали тут багато запитань, які виникають для будь-якої жінки під час вагітності і підготовки до пологів. Враховуючи всі ці речі, я хотіла б відразу піти таким дуже простим, дуже зручним для нас алгоритмом, ставити вам запитання, а ви тоді, ну, якщо можна, будете на них відповідати. Да? Ну, давайте, напевно, з такого великого запитання, дуже простого. Наскільки під час війни змінилась кількість жінок, які хотіли б вагітніти тут і зараз? Серед лікарів зараз міф навпаки не такий, як всі думають, що зменшилась народжуваність і менше вагітних, а ми навпаки рахуємо, що їх більше. Чому? Тому що ми беремо загалом з тої когорти, яка залишилась зараз в Україні, бо є дійсно частина, яка поїхала, і ми не можемо знати, як відбуваються у них події. Тому якщо взяти кількість там обліків жінок, які планують вагітність, то на сьогодні навіть спектр віковий розширився. Раніше дивиною було, коли жінка приходила після 45 років, зараз це абсолютно є нормально. Тому, так що, якщо глянути загалом, то, в принципі, залишаємося на рівні. Давайте тоді підемо далі, і враховуючи, що зараз ну, майже вся Україна знаходиться під обстрілами, дуже складна ситуація в прикордонних, прифронтових зонах, то тут, якщо можна, давайте коротко, щоб ви розповіли жінкам, які, от, наприклад, завагітніли, коли їм треба перший раз приходити до лікаря, до якого терміну обов'язково це зробити. І тут же давайте до цього додамо запитання, які обов'язкові аналізи і дослідження треба зробити. Ви можете це розділити там, я не знаю, по триместрам, або просто, щоб жінка розуміла, що треба зробити терміново, що можна відкласти. Дійсно, проблема ця є, і ну, в принципі, всі лікарі, які вільні, і я в тому числі, і їжу деокуповані, якщо є змога, для того, щоб все розказати. Але основне, хочу акцентувати, є три етапи, три основні терміни, які дуже важливі для нас, якщо є змога звернутися до лікаря. Я розумію, якщо немає зовсім ніякої, то тільки будемо сподіватися, що все буде добре, але якщо є змога. Перший основний етап – це саме 12 тижнів. Саме на цьому терміні ми відповідаємо на основні питання, чи немає дитина хромосомних аномалій і вад розвитку. Другий такий основний етап, на який жінка повинна звернути увагу – це 20 тижнів. Це вже другий триместр. Це закінчення органогенезу. Це вже всі органи і системи заклалися у дитинки, і ми нічого не пропустимо, і практично на 100% знаємо, що вона здорова. Тому це дуже особливо і дуже важливо. І третій етап – це 30 тижнів, коли жінка повинна визначитися з пологами, з розмірами, з плацентами, з усіма нюансами. Тому основних всього три етапи – 12, 20 і 30. Це в тижнях. Плюс-мінус 1-2 тижні – це не так страшно. Тому для жінок, які мають змогу звернутися, планувати саме ось ці етапи. Це якщо казати про території, які окуповані, деокуповані, звільнені тільки, тому це основне для них. Для тих, хто має змогу тут поруч, на сьогодні є дуже багато досліджень, і НІП – це неінвазивний пренатальний тест. Він виключає на 99% хромосомні аномалії просто по крові матері. Тому на сьогодні дуже багато ми можемо робити, але питання в тому, що можуть люди. Тому, будь ласка, звертайтесь. Ну, головне про три етапи я сказала. Ми говоримо про ці три етапи, якщо вагітність проходить нормально. А якщо, наприклад, існує якісь ускладнення цієї вагітності, чи тут потребує якихось додаткових досліджень, як це відбувається, ну, там, де є можливість звернутися до лікаря, і що робити, якщо там обмежена
можливість звертатися до лікаря? Чи треба взагалі переїздити до якихось регіонів, враховуючи такі обставини тоді? До регіонів, де можна звертатися до лікаря частіше і простіше? Якщо ми говоримо про маму або дитину, зазвичай природа нам підказує і є якісь поштовхи на те, щоб ми розуміли, звертаємось ми до лікаря чи ні. Перше, кров'яні стійкі виділення обов'язково рекомендую, хоча б якось потрапити до лікаря або зізвонитися, поговорити для того, щоб зрозуміти, чи панікувати чи ні. Бо вони дійсно бувають різні по кількості, по кольору. Це різні моменти, і вони можуть бути варіантом норми, а може бути негарною ознакою. Якщо у жінки високий тиск, це обов'язково в другому, третьому триместрі пам'ятаємо до лікаря, обов'язково до лікаря, бо ми можемо нашкодити дитинці. Якщо у жінки там дуже швидко виріс живіт або навпаки не росте, якщо набряки з'являються, те, що для вас вже не є нормою, це природа намагається нам сказати прийти. Тому, якщо навіть немає ніякого зв'язку, але ми хочемо мати здорову дитину і не нашкодити, обов'язково краще або їхати, або в якісь центри звертатися. На сьогоднішній день навіть сімейні лікарі можуть вести вагітності, вони цьому навчені за наказом останнім. Тому, будь ласка, звертайтеся. Головне, щоб все, ну, було заплановано і правильно зроблено своєчасно. Наскільки просунулися вже можливості для допомоги жінкам, які знаходяться в такому, ну, вагітності з ускладненнями, наскільки змінилася для них ситуація, враховуючи сучасні якісь технології, що за останні, я не знаю, там роки змінилося суттєво, про що треба знати? Ну і суттєвих моментів, які є на сьогоднішній день, ну, по-перше, ведення вагітності у нас практично, як і в Євросоюзі, абсолютно адаптований, наказ немає нічого зайвого. Абсолютна кількість консультацій, все своєчасно, тому це дуже зручно. І як показав початок війни, в принципі, дівчата, які виїжджали з нашими обмінними картами, абсолютно в Європі не треба було нічого додатково здавати, їм вистачало це абсолютно. І з Тобто, того, ви що є. дозвольте невеличке уточнення. Тобто, ви дієте за тими ж самими протоколами. Я правильно розумію? Абсолютно, на сьогоднішній день, да, у нас адаптовані, і в принципі це дуже зручно, і особливо в даній ситуації, коли жінки можуть їхати, бо дійсно бувають обстріли, коли там виїхала, потім повернулася, тому це зручний момент для ведення вагітності. Плюс Чекайте, нам. ще одне уточнення тут. Це тільки, наприклад, ваша клініка, чи тільки клініки, які знаходяться у Києві, чи в якихось обласних центрах, чи, в принципі, всі зараз клініки працюють за такими європейськими протоколами? Ми всі працюємо, протокол на сьогоднішній день, наказ останній, абсолютно адаптований під Євросоюз. Єдине, що не всі, скажімо так, клініки мають можливість зробити той спектр, який рекомендований. Тому в приватній, зрозуміло, медицині більше можливості, ми більше можемо додати, але, в принципі, якщо йти згідно наказу, то абсолютно теж таке ведення за кордоном. Трошки навіть менше є до обстежень, ми навіть можна ще скорочувати, але особливості абсолютно такі ж, як і там. Єдине, що я ж кажу, що сільська місцевість може дати менше, наприклад, чим Київ, ну, відповідно. Але, в принципі, це можливо. Знову ж таки, ковід дав нам можливість онлайн. Ми навчилися користуватися онлайном. Ми можемо проводити ефіри. Ми можемо раніше треба було приїжджати. Ми можемо абсолютно спокійно проводити консультації. Я розумію, що ми не подивимося жінку і не зможемо надати допомогу, але ми зможемо скоригувати, розказати, скоротити час. Тобі ж це треба там, наприклад, ургентно, але можете почекати щось зробити. Це дуже допомагає, мені здається, людям, і на сьогодні ми всі навчились це робити. І абсолютно, якщо навіть жінка здасть аналіз десь в іншому місті, лікарі, знаходячись за тисячі кілометрів, зможе проконсультувати і дати зручну пораду. Пані Світлана, зараз я піду по тим запитанням, які в мене є. Да? Якщо ви будете вважати за потрібним десь там поглиблювати, да, свою відповідь, будь ласка, робіть це, бо вам видніше, бо я взагалі ж не знаю, що треба говорити, тому буду просто ставити запитання. Да? Ну, давайте почнемо з першого запитання від і глядачів, і ваших пацієнтів.
І ті, хто дивиться, шукає відповіді на різні запитання. І так, шанси завагітніти після 30 років, чи зменшуються вони? З вашого досвіду, власного, досвіду вашої клініки. В принципі, кількість яйцеклітин нам дана від матері з батьком, тому відповідно з роками вона не зменшується. Це міф, який нам пострадянський простір навіяв, і ми всі рахуємо, що після 30-35 років все, ти вже неплідна. Ні, абсолютно, жінка має обрати собі той зручний час, який є для неї. Але дійсно є аналізи, які ми можемо здати і спрогнозувати, чи гарний у нас запас яйцеклітин, чи ні. Тому це абсолютно можна вирішити зі своїм гінекологом і, в принципі, планувати вагітність тоді, коли зручно саме жінці, а не коли там общество хоче. Тому так. От наразі як змінився середній вік у вашій статистиці перших пологів у жінок? Ну, наприклад, я в лелеці 7 років, і за останні 5 до війни максимальний вік був саме у мене, там, наприклад, 44-45 років вагітності. Зараз останній Перша вік вагітність. перша, так. Але Ого. вони були, а зараз 53. І перший, і другий. А третій – це бум просто. Я так розумію, наша держава стимульнула наших чоловіків все ж таки, щоб жінки йшли за третіми. Може, це погано, може гарно. Питання в тому, що це гарний показник, і все ж таки ми не просто народжуємо, ми залишаємось з цими дітьми, годуємо їх, виховуємо, і тому, відповідно, це не просто для того, щоб захистити когось, але ми все ж таки це робимо для себе, і це, мені здається, гарний показник. Як правильно контролювати набір ваги під час вагітності? Що є нормою, а що може бути ознакою проблем? З вагою завжди це той момент, який треба зрозуміти. Є жінки різні, я, ви, у кожного свій індекс маси тіла. Від цього, саме від індексу маси тіла, відштовхуємося з набором ваги. Зазвичай, коли жінка приходить на облік, ми вже знаємо індекс маси тіла, розрахували на зріст і відповідно. Зазвичай озвучуємо ту цифру, яка рекомендована за 9 місяців. Тому, відповідно, якщо ми бачимо, що ми там виходимо за межі або навпаки не добираємо, є аналізи, які ми здаємо для того, щоб бачити, чи не шкодимо ми, головне, дитині. Бо іноді жінка може набрати багато, але при цьому шкодить тільки собі, скажімо так. Вчимо, як їсти, не треба їсти за двох, це міф, абсолютний міф. Дійсно, зазвичай природа намагається там про запас, а вдруг що, війна, я не готовий. Але ми хитруємо, ми вчимо жінок під час прийомів, що можна з'їсти не вуглевод, а білок, і відповідно ти довше будеш тримати у себе калораж, відповідно буде ситість довше, змінюємо раціони. Якщо ми бачимо, і жінка намагається тримати вагу, і це плюс, бо це може дійсно нашкодити, то ми все це розказуємо. Ну, давайте назвемо, скільки треба під час вагітності набрати, і чи є якась різниця по триместрах, щоб жінки, які будуть дивитися, відразу отримували відповіді на всі запитання. Зазвичай індекс маси тіла, якщо він великий, я, наприклад, то мені менше, мені рекомендовано 10 набирати за вагітність. Якщо індекс маси тіла менше, то навіть до 16 кілограм допустимо можна набрати жінку. По триместрах першому зазвичай ми можемо набирати вагу і думати, що це саме вага, але зазвичай це за рахунок гестагену, бо дитина росте. Це типу набряки, просто вона трошки набирає, але потім буде плато, і зазвичай другий триместр ми трошки притормажуємося, і в третьому набираємо знову ж таки більше. Тому, якщо взяти загалом в середньому в медицині рекомендовано не більше 500 грам на тиждень. Але це середній показник, ну нема такого чіткого, бо я ж кажу, комусь 16, комусь 10.
Але так, щоб розуміти, що якщо за тиждень більше 500, то тут вже і це вже там декілька місяців, то тут краще лікарю все ж таки повідомити або проговорити це обов'язково. Навіщо потрібна фолієва кислота? І відразу, напевно, я додам, можливо, є якісь ще, ну, я не знаю, там вітаміни, які треба обов'язково приймати будь-кому у будь-яких умовах. Якщо говоримо про наш регіон, бо дуже багато вагітних, які там, наприклад, стоять у нас на обліку, п'ють фолієву кислоту і йод. Саме в Україні у нас йододефіцит, відповідно, практично немає в продуктах харчування йода, і обов'язково рекомендуємо всім вагітним партнерам приймати йод. Відповідно, якщо жінка поїде, наприклад, в Грецію, де його дуже багато, то вона може відміняти ці мікроелементи, бо там є вони в продуктах харчування. Але в нашому регіоні завжди рекомендуємо саме з фолієвої кислоти і з йода починати. Пам'ятаємо тільки про те, що зазвичай, якщо все ж таки вагітність буде запланована, то хоча б за 3 місяці до планування вагітності почати прийом фолієвої кислоти. Мінімальна доза 400 мікрограмів. Зверніть увагу, бо якщо купляти наш український виробник, там є 5 міліграмів. Це дуже забагато. Надо не більше 500, тобі ж з 5 міліграмів десяту частину таблетки брати, або купити своє дозування саме 400 мікрограмів. Це мінімум, максимум 800. Тому щоб ми не перебільшили це. Коли починається рух плоду і як він повинен відбуватися, що обов'язково треба відчувати, а де тут може бути якась загроза відчувати, що щось не так, да, там з дитинкою? Зазвичай рухи дитини з кожної вагітності раніше жінка починає відчувати. Теоретично, десь з 18-го тижня це друга-третя вагітність, з 20-го-22-го тижня ми починаємо відчувати, якщо перша вагітність. Але пам'ятаємо, що ну, немає прям межі, ось у мене в 22 тижні не рухається, і це погано. Ні, може бути дуже багато фактів. Зайва вага, передня брюшна стінка у дівчат, які займаються спортом, у них вона може бути більш жорстка, і вони, ну, просто воно є рух, але вони його не відчувають так, як пишуть загалом. Тому просто на 20-му тижні, як ми пам'ятаємо, ми зустрічаємось з лікарем, проговоріть цей момент і зазвичай зрозумієте суть, коли або у вас там може плацента по передній стінці, більше факторів захисту. Ви просто не відчуваєте, і воно буде трошки пізніше. Якщо дуже часто в інтернеті читаю про рухи, і цікаво, чому пацієнти це цікавлять, зрозуміло, що зазвичай це питання саме про рахувати рухи дитини. Це загалом питання у багатьох, але рахувати рухи дитини ми будемо аж після 28-30 тижня. Бо А до що таке цього рахувати? А що таке рахувати рухи дитини? рухи дитини нам кажуть, наскільки їй зручно. І зазвичай, якщо 2 години ми після 28-го тижня покладемо ручки на живот і буде 10 поштовхів, це буде говорити, що у дитини все ок. Це зручно вагітним, якщо є там якісь зміни, ми їх прям намагаємося, вчимо, і вони це роблять вдома кожного дня. Є вагітні просто, бо якщо дитина активна, не роблять цього, але іноді, якщо там дитина заснула і десь 12 годин тихо, вони можуть її розбудити і порахувати. Тому, відповідно, розбудити дитину просто, як і нас, солоденьке, і воно завжди Треба спрацьовує. з'їсти щось солоденьке, і дитина прокидається? Зазвичай, Нічого ну, собі. є факти, наприклад, там батько доторкається, або музика якась. Є дійсно діти, це прям, ну, з часом вагітні самі приходять і розказують, погано там чуєте, зараз чоловік зайде. І дійсно спрацьовує, дитина одразу рухається. Це в сім'ях, які от працюють, прям готуються до пологів, вони з дитиною вже починають розмовляти, і це відпрацьований механізм буває. Так, йдемо далі. Причини завмерлої вагітності і які обстеження варто пройти після цього? Такий, да, момент. На жаль, з Зукіним зовсім недавно розмовляли. Кстати, було дуже цікаво. Ми зараз збираємо навіть для себе матеріали. Бо коли почалась війна, перший рік нам здавалося, що прям у нас немає ускладнень, у нас все йде так ідеально. Якось прям природа, типу, на нас ковпак наклала, і все у нас прям по статистиці було. Пройшов рік і почалось.
завмерлі, вади розвитку. Наприклад, за 25 років своєї практики я побачила такі вади розвитку, які я читала тільки в книжках. Ну, навіть, а тепер я їх Ого. побачила. А, із того, що ми підняли всю літературу, все, що ми змогли знайти, що дійсно фактор стресу на сьогодні, має сенс. І, ну, не можу сказати, не стресуйте. Це, ну, навіть якщо вийдеш в іншу країну, це тільки людина, яка зовсім не ігнорує саму державу, вона не буде нервувати. Де б ви не знаходились, ви все одно будете хвилюватися, тим паче, якщо тут родичі або ж майно. Неважливо, всі будуть емоційно, бо це не є нормою. А, відповідно, ну, якщо є змога у жінок, зазвичай намагаюся їх навчити або знайти той елемент, який переключить. Ну, там, не знаю. Там, я піду в магазин, і мені краще купити навіть не собі подарунок, а дитині, і потім її емоції, і я все забуваю. Мені все одно, всі емоції уходять на задній план, мені краще. Або я кажу собі, як унесений вітром, я подумаю об этом завтра. Ну, абсолютно намагаюсь навчити, неважливо, які там, прийти до когось обнятися, і воно працює, окей. Або поїхати там, з'їздити кудись, не питання. Але дійсно цей момент на сьогодні ми навіть вітаміни Е додаємо. Ми пробуємо різні варіанти, бо дійсно цей момент з приводу завмерлих, ну, є. Чому це буває? Ну, один з доказаних моментів, це зазвичай рахується, що це типу похибки природи. Вона, ну, неправильно почала поділ клітин, і зазвичай або це була б хромосомна аномалія, або дитина з вадами розвитку. Зазвичай, якщо перша завмерла, як би зараз це не було жорстко, але намагатися на це не реагувати. На сьогодні тільки дві і більше завмерлих потребують дообстеження. На жаль, або на радість, але дійсно це спрацьовує. Це тільки під час війни так працює, чи і Ну, раніше так працювало? раніше це Давайте. було, але ж ми не були так адаптовані до європейських протоколів. Ми йшли за нашими, а зараз почали змінювати. І дійсно ми бачимо, що якщо ми жінку після першої завмерлої відпускаємо і кажемо, все буде добре. Вона прийде через 2 місяці з новою вагітністю, і все дійсно добре. Тому, ну, намагатися, я розумію, що воно емоційно важко, і завмерлі це, ну, це горе в сім'ї, тим паче, якщо довго чекали. Але намагатися все ж таки зрозуміти, що тільки дві і більше. Тоді приходимо до лікарів і обстежуємось. Не витрачайте час, не витрачайте емоції. Крім одного випадку, якщо вам там 47 або 45, це перше. І ось тоді може просто, ну, може звернутися до лікаря, проговорити. Може, вам треба щось швидше або іншу методику. Ось це да. Тобі ж з віком все ж таки можливо звернутися, але все одно не дообстежуйтесь той пакет, який зазвичай рекомендується при вже декількох викидів. Ми вже говорили трохи і відповідали на це запитання, але воно знов є, то я його знов зачитаю. Які є інновації зараз під час вагітності, та от як тут допомагає розвиток телемедицини, що нового пропонується? Я пам'ятаю, що ви вже відповідали, ну, може, ми щось забули, щось додамо, якщо ні, підемо далі. Ну, із того, що є на сьогоднішній день, дійсно, ну, я була вагітна 38. Це був важкий етап, бо я була в зоні ризику з хромосомними аномаліями. Я сумнівалась, народжувати чи ні. Будь в тому віці, це було 10-11 років тому. НІПТ, це неінвазивний тест по крові матері. Я б, можливо, б і не задавалась питанням, зробила б його і розуміла, що все ок, але мені прийшлось пройти всі етапи, як всім жінкам, для того, щоб знати, що дитина здорова. Тому це прям плюс плюсима, ну, максимально все, що ми можемо. Ми можемо на сьогодні виключати СМА, системну м'язову атрофію у жінок. Навіть під час вагітності до 12 тижнів ми можемо зробити цей тест і розуміти, чи є носійство гену. Відповідно, більший спектр дає нам на сьогоднішній день можливості саме 21-го століття. І новшості, які є на сьогоднішній день, вони, ну, починали десь там до війни, але зараз дуже користуються популярністю серед лікарів і пацієнтів. Апарати, називається він Pregnabit у нас, але він Sense of Baby, різні вони були, є.
Це суть в чому, коли у жінки після 28 тижнів ми рахуємо рухи дитини, те, про що я розказувала, але є жінки, у яких є порушений кровоплин або затримка росту плода, є якась особливість, і це ведення вагітності зазвичай емоційне для жінки, емоційне для лікаря, бо хочеться донести до кінця вагітність, дійти до фінішу зі здоровою дитиною. І для того, щоб це контролювати, є ідеальне, це коли ми слухаємо серцебиття дитинки і ставимо датчик на тонус, це кардіотокографія. Ми міряємо серцебиття під час тонусу і дивимося, наскільки дитині зручно. Але це оцінити звичайна людина не може. Тому цей апарат жінка забирає додому, ставить, там все намальовано на матку і на серцебиття, включає і потім відправляє лікарю. І лікар, подивившись через там 5 хвилин, відповідає: все ок, ви на сьогодні вільні, завтра знову. І ось так можна контролювати навіть на відстані. Якщо лікар бачить, що щось з серцебиттям не так, він своєчасно викликає в пологове або госпіталізує в стаціонар. Тому це теж такий зручний момент, знову ж таки, з лікарем на контакті, і це зазвичай, ну, спрацьовує, якщо дійсно, щоб не їздити кожного разу або не лежати в лікарні. Тепер давайте перейдемо до ще одного запитання. Це про забобони і помилки під час вагітності. Так, давайте почнемо з забобонів. Ну, по-перше, вагітність і краса, да? Чи є якісь косметичні процедури, які категорично заборонені під час вагітності? Ну, я взагалі пам'ятаю, що там волосся казали, не можна фарбувати, що там ще не можна, я не знаю, А там. табак нельзя було стригти, розказували, що буде волосата Да, таке дитина. теж. Зараз вагітний. Я думала, що це закінчилося ще багато років тому. Ні, приходять вагітні. Я так розумію, у кого бабусі живі, вони ж розказують їм, і це дуже багато фактів. Але зараз медицина ж пішла вперед. Зазвичай рекомендую на прийомі. Я не можу знати, чого жінка хоче, що вона робила до цього своїм лицем, там живіт, ноги, масажі. Всі ці моменти ми можемо просто не проговорити, бо хтось забуде, а хтось не спитає. Зазвичай. Для жінки, якщо це норма, наприклад, там взяти Норвегію, у них в пологовому залі стоїть сауна, і це абсолютно нормально. Вона після пологів може зайти і попаритися. Це абсолютно доказаний факт. Приїздили пацієнтки з Норвегії, наші, які там народжували. Це абсолютно у них є нормою, бо це у них в кожній хаті є, навіть в квартирі багатоповерхові. Тобто вони спочатку звикли, їх організм просто так, І це для він них не. норма. Але якщо спитає наша жінка або наша почне ходити в сауну кожного разу, буде весело. Тому перший елемент, ми пам'ятаємо, наскільки наш організм до цього адаптований. Другий елемент, ми питаємо у нашого косметолога або масажиста, дерматолога, неважливо, ми щось хочемо зробити. Наскільки часто вона це робила вагітним і які були наслідки? Чому? Тому що в кожному триместрі рівень гормонів змінюється. Ми змінюємося. І іноді є, коли після гіалуронової кислоти введення в першому триместрі, в третьому доносимо отак. Тому, ну, експериментуємо так, щоб це було розумно. Я не проти жодного. Я думаю, що лазер можна на сьогоднішній день, а навіть гіалуронку, навіть ботокси. Питання в тому, спеціаліст. І питання в тому, наскільки ваш організм до цього адаптований. Нове точно ні, але якщо ми пробували, то шукаємо спеціаліста, який теж з цим працював. Знову ж таки, краще все робити після вагітності, коли рівень гормонів повернеться до свого звичного. Бо зробивши на фоні вагітності, ми схуднемо, ми змінимось. І відповідно те, що нам подобалось тоді, буде потім сльози після. Ви сказали таке слово нове, тобто все, що було зроблено до вагітності, можна, а під час не можна. Так, правильно я зрозуміла? Але знову ж таки спеціалістам, який дійсно працював з вагітними і може, ну, хоч якось дати гарантію, скажімо так, що не буде цієї побічної дії, і все ок. Ну, дійсно, є, вводять дівчата і гіалуронову далі, і лазер роблять далі. І, ну, про волоси я не кажу, це вже давно всі фарбують, стрижуть і роблять всі. Це просто був, я не знаю, якийсь. Я так думаю, якщо я читала, мені було цікаво для себе. Пострадянських, ну, чому лікарі це забороняли? Мені здається, якщо говорити, це аміачна краска, вона шкідливо впливала на носові ходи, був набряк, і ось алергічні саме реакції на шкіру і на ніс, а вагітним треба ж дишати, а у них і так з
із-за цього пішло, мені так здається, бо інших фактів я не знайшла. Ну, зрозуміло, народні там розказують, але це ж все не доказово, тому ось так. Давайте підемо далі. Так, що стосується ситячої роботи і складної роботи, що тут є, які є перестороги, що можна, що не можна, від якої роботи треба терміново відмовлятися, а може взагалі не відмовлятися? З приводу сидячі, зазвичай вагітним ми рекомендуємо. Це буде стосуватися навіть і перельоту. Чому жінки завжди питають, бо не можна ж літати, немає жодного доказу, що переліт заборонений. Але є там протипокази саме для якихось вагітних, яка вагітність важка. Лікар зазвичай це проговорить. Із того, що якщо ми сидимо більше 2-3 годин, хоча б встати, постояти, в ідеалі пройтись хоча б округ стола або там до води сходити. Це буде ідеально, бо кровоплин повинен рухатися, сидячи не бажано. Тому, відповідно, якщо ми летимо, ми одягаємо компресійні чулки, і кожні 2 години, якщо літали з європейцями, бачили, вони опа, стоять. Чого він стоїть? Незрозуміло. Або він розумний, а ми сидимо. Тому, відповідно, якщо ми будемо це робити, я думаю, що буде абсолютно спокійно, можна все. З приводу стоячої роботи або роботи, яка там важке, ось тут зазвичай проговоріть обов'язково з лікарем, це може завадити, не те, що завадити, воно може ставати вам важче і для дитини може якісь наслідки мати. Тому обов'язково проговоріть, якщо робота має якийсь, скажімо так, елемент постійного стояння або носіння важкого. Це може бути протипоказами, і лікарі видають довідки абсолютно спокійно, і, в принципі, дослуховуються зазвичай роботодавці. У багатьох є звичка самостійно лікувати, ну, принаймні, ті захворювання, з якими ми більш-менш знайомі, да? Наскільки тут є якісь перестороги? Ну, навіть захворювання, які хронічні, там алергія або там псоріаз, або щось, неважливо, все одно проконсультуйтесь з лікарем. Обов'язково, бо є препарати, які ви все життя приймали, а під час вагітності вони можуть нашкодити саме дитині, нашкодити в різні терміни, наприклад, в першому триместрі можна, в третьому не можна. Це теж може бути ознакою, це обов'язково. В принципі, із того, що ми можемо полікувати самі, це, наприклад, там нежить або якесь подразнення. Якщо воно там, наприклад, той же фізрощин, звичайно, якщо воно сьогодні-завтра і пройшло, це може було там, я не знаю, на якісь духи, там, ну, неважливо, на якийсь там тютюн, і воно пройшло, то просто попередьте лікаря, що ось таке було. Просто зверніть увагу. Але все інше. Все одно консультуйтеся, бо дійсно є терміни, при яких просто це не бажано для дитини. Стосовно скільки треба пити води, от тут є якесь таке запитання, що чи треба уникати пити багато? От і скільки це Це багато? Я пов'язано це з від третім себе, це я вже триместром. від себе додаю, да. Скільки це багато, да, я без того знаю. Так, в третьому триместрі ми ж починаємо набрякати трошки. Ну, по-перше, набрали вагу. Всі забувають, що вагу ми набрали. Організм може відреагувати, тому набряк в третьому триместрі може бути нормою. Всі чомусь рахують, якщо менше пити, менше буде набряку. Ні, так не працює. Пити треба ту кількість, яка зручна. Ну, наприклад, я все життя вчила себе пити 2 літри. Я навчилась, але я ходжу з бутилкою навіть на роботі. Всі сміються, але я з нею ходжу, бо я вчила себе 5 років. Тепер я без неї не можу. Для когось пів-літру це норма. Питання в зручності. Зазвичай рекомендую пити як мінімум, знову ж таки, в залежності від індексу масу тіла, але від літру до півтора це ідеальний раціон для вагітної жінки. Так, йдемо далі. Як жінці підготуватися до пологів і чи дійсно ці курси та лекції можуть полегшити перебіг пологів, чи все-таки якісь природні особливості існують, і всі ті лекції це, звичайно, корисно, але воно не головне? Дуже корисна, мені здається. Навіть просто якщо запитання якісь виникають, хоч щось питають, і це видно навіть коли приходять на прийом і щось послухали, неважливо там в інтернеті або у нас, але хоч якісь запитання виникають. Це дуже важливо. Розвіюються деякі міфи,
Зазвичай всі ж анестезія це нашкодить або щось, хоча вже доказано мільйон разів, що не шкодить нічому, ні лактації, ні дитині в майбутньому, ні мамі. Але все одно це запитання залишається. Тому школи, лекції за абсолютно. Єдине, що зазвичай рекомендую, щоб це був якийсь медик або практик, хоча б, ну, може, не сьогодні практикує, але хоча б колись приймав ці пологи, щоб зміг відповідати на питання, і тому буде гарно. Зазвичай рекомендую питати, підготуватися перше. Природа все зробила. Абсолютно, нам нічого не треба. Бо якщо ми дивимося, хтось там крем з чимось змазать, масаж, ще щось якось. Я зазвичай порівнюю з чоловіком. Структура статевих губ у жінок точно така, як у чоловіків статевий орган. Там такі ж клітинки, вони збільшуються перед пологами, щоб випустити голову і потім зжатися і повернутися до нормальних розмірів. Все як там, в принципі. Ті ж піщерісті тіла. Особливість в тому, що у них це швидкі процеси, швидко, а у нас аж 9 місяців. І якщо хтось знайшов, як у чоловіка це зробити без завдяки крему, отлично, давайте працювати разом, тоді ми підготуємо всіх жінок до пологів і будемо на цьому заробляти. Ми не можемо це зробити, воно фізіологічно буде. Але якщо ми вже обізнані, нам це цікаво. Краще питати, слухати і все ж таки готуватися. Крім там особливості якихось електродів і що чогось, хто що придумав, це не працює. Ну, наскільки я знаю, і доказової бази по цьому немає точно. Пані Світлана, і я у вас відверто хочу спитати, чи взагалі за всю свою практику могли би подумати, що колись будете готувати жінок, яким народжувати та виношувати дитину під час війни? Це найстрашніше запитання, бо я дуже часто читаю лекції в Лалеці, готую вагітних, і є одна з лекцій, з Зукіним теж ведемо і плануємо вагітність і намагаємося підготувати до вагітності. Раніше у нас там 6-10 людей було, зараз 20, 50, 100. Ого. І ти розумієш, що люди зрозуміли, що якщо ми правильно підготуємося, то в принципі, щоб не сталося, ми вже хоча б трохи обізнані і розуміємо етапи, і ми хоча б здорові, ну, здорові, зрозуміло, що ми все одно з якимись там нюансами, але хоча б будемо виношувати здорову дитину, бо ми все для цього зробили. Важке питання, дуже важке. Я навіть готова пам'ятник кожній жінці поставити, яка народжує, виношує вагітності під час війни в Україні. І це прям, ну, ідеальний формат. І ці жінки для мене вже герої, бо, ну, зрозуміло, що це важке рішення, фінансово важке, і під час всіх цих стресів виносити здорову дитину, це дуже важливо. Тому зазвичай я ж намагаюсь всім пацієнтам, всім друзям, всім вагітним казати, краще цю емоцію виплеснути. Ну, наприклад, там лікар не взяв трубку або там прийом за це треба говорити один одному. Там я не можу, я їду за кордон на 2 місяці. Можна? Що мені зробити? Якщо вона проговорила це набагато простіше і мені, і їй, і ми зрозуміли, склали плани, всі поїхали спокійні. Я аптечку написала, яка не шкодить, абсолютно спокійно можна провести з собою. Ну, ці арсенали можна використовувати. Ми за 3 роки навчились практично, ну, я не знаю, всьому. Ми зможемо онлайн провести всю вагітність. Єдине, що навіть в інших країнах більше ж лікарів поїхала, хтось вже працює дійсно за кордоном, Франція, Німеччина. Ти вже телефонуєш своїм і питаєш, у мене там, а треба то, вона скаже, де можна це зробити. Ми настільки сьогодні адаптовані, що мені здається, ніхто нас не візьме. І ми все Ну, одно перемогли. і останнє все ж таки запитання. Я не знаю, чи залишимо ми це в нашій програмі, чи, можливо, ми його приберемо. Та, це моя така підводка, але і останнє запитання, пані Світлана. От я не знаю, чи коректно це питати. От час бомбардувань наших міст, що взагалі відбувається? От якщо йдуть пологи і є бомбардування,
То що взагалі, як взагалі впорати, як можна впоратися в такій ситуації? Із того, що відбувається в пологових, в жіночих консультаціях, або якщо є можливість перервати, перейти в бомбосховище, і це, ну, можливо, абсолютно все робимо і переходимо. Але бувають ситуації, коли, наприклад, дійсно важка операція або щось, то ризикують всі, але, ну, в медицині це момент, ми всі люди, всі живі люди. У кожного різні сім'ї, різні ситуації. Є люди, які бояться і не можуть. Тому бригада попереджена, і всі знають, наприклад, там Маня Іванова буде уходити, а за неї прийде там Катя Петрова, бо вона спокійна, ну, не спокійна, але вона може пережити це, стоячи під цей грохіт, оперувати там, наприклад, далі. Це проговорено, нікого не тримаємо абсолютно. Ну, якщо вагітна йде там на оперативне втручання або починаються пологи, цей етап, якщо можна, знову ж таки переходимо. Якщо ні, то вся бригада закінчує поруч з жінкою для того, щоб цей процес завершити правильно. Пані Світлана, дуже дякую. Дякую, що знайшли час поговорити сьогодні з нами. Дякую за те, що так відверто розповідали нам. Я хочу нагадати, що сьогодні нашим гостем була лікар-акушер-гінеколог Світлана Лубіч. І я хочу нагадати вам, наші глядачі, будь ласка, пишіть свої запитання безпосередньо під цим відео. Ми будемо адресувати їх лікарям багатопрофільного медичного центру «Лелека». А вам, пані Світлана, велика подяка від нас. Дуже дякую. Рада була познайомитися. Дякую. Залишайтесь з нами. Це був Укрлайф з Людмилою Немирівою.